сьогодні відповіді, що не надано надати доказів з приводу того, хто ж був членом комісії, я не маю на увазі анкетні дані, а хто вони були за своїм соціальним станом, які цінності вони поділяли, яку освіту вони мали, який досвід роботи вони мали в тій чи іншій ракурсі в частині атестування поліцейських. Ваша честь, напевно, що ні для кого не є таємницею, що наша поліція взагалі Україна хоче йти в Європу, або ми йдемо в Європу. То якщо ви хочете, то чому Національній поліції України, якщо ми йдемо в Європу, не запросити з тих чи інших країн, з моєї західної Європи, людей, які мають досвід роботи в поліції, люди, які мають вищу медичну освіту, є психологами або психіатрами, для того, щоб висловлювати свою позицію, настільки він був критичним чи не критичним до себе, тобто особа, яка атестувалася. Правдиві чи неправдиві він давав відповіді на ті чи інші питання, і взагалі ті запитання, які звучали до атестовано, мали підстави звучати там чи ні, мали підстави задаватися, чи не мали підстави задаватися. Матеріальна справа є наказ про організацію проведення тестування особового складу головного управління національної поліції в Одинській області. У цьому наказі, з моєї точки зору, зовсім не вказані підстави для проведення атестації особового складу національної поліції в Одинській області. Тобто немає посилання на ті засади, які визначені в частині 2 статті 57. Крім того, я все-таки думаю, що є доречним згадати статтю 58 закону про національну поліцію, за змістом якої можна зробити висновок, що особа, яка призначена на посаду поліцейського і за період призначення на посаді, за період перебування на посаді і до моменту атестування, якщо вона не скоїла будь-якого дисциплінарного проступку, тоді, знову ж таки, аналізуючи ці дві норми, можна зробити висновок, що він не підпадав під атестацію. Розумієте, я думаю про те, що розкажує дії волонтера Волинської області. Однак, розумієте, що добровільно на атестацію, оскільки він фактично був певний свої дії, в зв'язку з чим пройшло два етапи атестування – це тест та співбесіда. Звертаю увагу, ваша честь, на ту обставину, що все-таки комісії на сьогодні мають право вводити дискрецію. Тобто, фактично, на власний розсуд приймати рішення шляхом обговорення, шляхом діалогу, шляхом дослідження документів, а також вивчати їхні знання, вивчати їхній професійний підхід, вивчати їхні здобутки, отримувати письмові докази та документи, після того приймати рішення шляхом голосування за роботи. Посуд постановив адміністративний позов задовольнити, визнати протиправними дії Головного управління Національної поліції Волинській області щодо проведення атестування Оксентюка Анатолія Дорофійовича. Визнати протиправними і скасувати рішення атестаційної комісії номер 3 Головного управління Національної поліції у Волинській області про визнання Оксентюка Анатолія Дорофійовича таким, що займаній посаді не відповідає, підлягає звільненню зі служби в поліції через службову невідповідність. Визнати протиправним і скасувати рішення апеляційної атестаційної комісії Західного району номер 2, прийняте відносно Оксентюка Анатолія Дорофійовича.